Суворовському районі міста Одеси відкрилась нова громадська приймальня Української морської партії Сергія Ківалова. Приймальня розташовується за адресою вулиця Генерала Бочарова, 50, корпус 4, біля ринку «Початок». Тут жителі району зможуть отримати безкоштовні юридичні консультації, здавати тести на виявлення антитіл до коронавірусу, отримувати імунні паспорта одеситів, а також їм стануть доступніші інші соціальні проекти Української морської партії Сергія Ківалова. Мы открываем уже вторую приемную в Суворовском районе города Одессы, вторую приемную Украинской морской партии. Мы увидели, что она необходима. Может, надо будет еще открыть одну. Я считаю, что именно кандидаты в депутаты от Украинской морской партии, они должны принимать жителей этого района, находиться здесь. Все приемные. И кандидаты должны находиться здесь. И жить они должны именно здесь. Глубоко убежден, что вот такие приемные позволят систематически принимать жителей района Суворовского для того, чтобы разрешить ту или иную проблему. А проблем всегда масса. А проблемы всегда есть. Кому-то нужна юридическая помощь, и мы будем непосредственно здесь осуществлять прием и оказывать юридические услуги бесплатно именно жителям района. Лідер партії підкреслює, роботи в Суворовському районі багато. Перш за все, потрібно дбати за незахищені верстви населення. Здесь мы будем организовывать бесплатные компьютерные курсы для пожилых людей. Здесь мы планируем открыть и организовывать бесплатные компьютерные курсы для детей. Для детей с ограниченными возможностями. Конечно, планировать в Суворовском районе строить школы, строить детские сады, потому что сегодня это густонаселенный район, он требует особого внимания. Розвиваючи свої соціальні ініціативи, Українська морська партія багато в чому виконує роботу міської влади, яка за багато років не змогла знайти ані часу, ані бажання, щоб виправити ситуацію. Хоча можливості були. Команда мера Геннадія Труханова вместе з «Довіряй ділам» політичної партії, вони не змогли зробити нічого. Імея бюджет більше 10 мільярдів, имея еще кредиты, будем за эти кредиты не одно поколение рассчитываться, имея такой бюджет и кредит, они ничего не смогли сделать. Представництво Української морської партії в Суворовському районі значно посилюється. Лідер політичної сили вручив квитки новим членам Української морської партії Сергія Ківалова. Це ті люди, які мають досвід роботи з багатьма соціальними програмами, яким знайомі проблеми жителів міста і знають, як їх вирішувати. Я пошел в политику впервые. Я человек из бизнеса. Почему в политику? С таким лидером и с такой партией, как Украинская морская, мне кажется, что мы можем сделать многое. Более того, уже многое сделано. Мне это близко по духу. Мне, как человеку, занимающимся бизнесом, как человеку, занимающимся хозяйством, очень близко и понятно то, что делает Украинская морская партия во главе с Сергеем Васильевичем Киваловым. Много построено школ, много стадионов, много введено в действие социальных бесплатных программ, образование, здоровье, забота о пенсионерах, забота о детях. Это то, что мне близко по духу. Собственно, для этого и открыт офис. Мы готовы услышать каждого, мы готовы помочь. Мы готовы сделать благоустройство этого района. Все с вашей помощью и с нашей командой. Сергей Васильевич – это тот человек, который открывает в этом городе новые школы, новые площадки, консультации юридические. И мы хотим, чтобы он открывал это же и в Суворовском районе. Обласна організація ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів також йде на вибори з Українською морською партією Сергія Ківалова. Вони одноголосно підтримали та висунули лідера політичної сили Сергія Ківалова в мери міста Одеси. Було правління Одеського обласного союзу ветеранів Афганістану, совместно з Суворовським союзом ветеранів, обговорювали цей вопрос тщательно і прийняли рішення, то мы участвуем в выборах в местные советы, в горсовет, в облсоветы, в АТГ, везде выдвигаем своих ребят, своих афганцев. И главный вопрос о выдвижении кандидата на мэра города-героя Одессы. Однозначно и единогласно было принято решение, что все афганцы Одесской области и города Одессы выдвинули Сергея Васильевича Кивалова на мэра города Одессы.
Вже у перший день роботи приймальної сюди завітали жителі Суворовського району, щоб познайомитись з членами команди, розповісти проблеми та висловити побажання. Я надеюсь, что действие партии будет прежде всего созидающим, направленным на социальные вопросы и именно развитие медицины. Проректор Міжнародного гуманітарного університету з науково-медичної роботи В'ячеслав Полясний стверджує, що у майбутньому планується відкрити ще один центр по боротьбі та протидії коронавірусу вже в Суворовському районі. Таким чином, мешканцям району буде набагато простіше здати тест на виявлення антитіл до коронавірусу, а також отримати інші безкоштовні медичні послуги. Открытие офиса в Суворовском районе, в одном из наиболее динамично развивающихся районов города, одном из наиболее молодых, интеллектуальных, где проживает очень много медицинских работников, врачей, медицинских сестер, которые здесь самая высокая концентрация лечебных учреждений. Проект Сергея Васильевича Кивалова и Украинской морской партии по созданию Центра противодействия коронавирусу предполагает построение принципиально новой модели по скринингу населения города Одессы и Одесской области. Он будет включать различные технические элементы, которые позволят охватить максимальное количество. И поэтому все желающие, которые захотят пройти бесплатное тестирование или другое обследование в рамках проекта, который мы готовим, они смогут это пройти в Суворовском районе. Також попитом серед одеситів користується така послуга, як безоплатна юридична допомога. Клініка працює вже понад 22 років та допомагає одеситам у вирішенні юридичних проблем. Найбільш звернень пов'язаних з цивільним та господарським правом. Хочу сказати, що це не просто здание, где сидят студенты, красиво улыбаются в костюмах. Нет, это люди, которые пришли помогать гражданам в их сложнейших ситуациях, как им кажется. Они помогают им элементарно заполнять заявления, помогают им подготавливать иски. И я хочу заметить, что оказание юридической, бесплатной юридической помощи очень важно для наших граждан, для одесситов и гостей города, потому что у них есть место, куда прийти, их всегда выслушают, помогут и по возможности поддержат. Это очень важно. Я считаю, что появилось еще одно место, куда они могут прийти, и им будет территориально очень важно приехать сюда. Також партія набирає популярності у молоді нашого міста. Новими членами Української морської партії Сергія Ківалова стають амбітні молоді люди, яким є що сказати для того, щоб покращити життя у своєму місті. Сьогодні на такому прекрасному заході, а саме відкритті громадської приймальні Української морської партії саме в Суворовському районі, було вручено активним молодим людям членські квитки саме партії Сергія Васильовича Ківалова. І це дуже важливо, оскільки в нашій політичній силі є як і молоді, так і більш досвідчені люди, так і ми всі разом звершуємо такі справді добрі справи. І в сьогоднішній час це дуже важливо. Приймальні Української морської партії сьогодні відкриваються в усіх районах міста, а одеситів закликають приєднуватись до лав партії та пропонувати своїх кандидатів у депутати районних рад, міської та обласної ради.